Жителі однієї з чернівецьких вулиць потопають у болоті. Через незавершені підрядником роботи із Ізяславською ні пройти, ні проїхати. Чому в обласному центрі люди живуть гірше, ніж в селі? Та хто відповідатиме за тривалі незручності, дізнавався Іван Сірецький. Дорожнє покриття вулиці Ізяславської перетворилося на суцільну багнюку після прокладання каналізаційного колектору. Місцеві жителі бідкаються. Через несумлінних підрядників навіть звичний похід на роботу став неймовірно важким завданням. Пройти нереально, машини проїхати нереально, таксісти сюди їхати не хочуть. Ми повинні об'їжджати зовсім іншими вулицями, щоб дойти хоча б. Люди одягають пакети на ногу, щоб пройти цю вулицю. Рядом зупинка, їде маршрутка, а пройти нереально. Швидка не може заїхати. Пожежна не може заїхати, люди не можуть добратися на роботу в нормальному вигляді, не можуть діти піти в школу, в садочок, в лікарню, пенсіонери. Тобто катастрофа. За словами людей, котрі роками живуть на цій вулиці, до проведення земляних робіт дорога хоч і не була асфальтована, проте й не викликала особливих нарікань. Зіпсували дорогу, закопали траншеї водовідведення, розмили, підняли м'які пласти ґрунта, підняли наверх, все, що було тверде. Зібрали і вивезли. Зима закінчилася, сніг зійшов, болото страшенне, пройти не можна. Окрім цього, чернівчани підтримували якість дорожнього покриття самотужки, без допомоги міської влади. За моєю пам'яті, цю дорогу робили тільки власними силами. Робилася дорога від міста один раз. Все решта ми робили своїми силами, її підсипали, ми її утрамбували, ми її закатували, розкатували. Ми всі збирали гроші. Замовляли грейди, вирівнювали дорогу, засипали гравієм. На нашу хорошу дорогу вони прийшли, пообіцяли каналізацію і, самі бачите, що зробили. На думку жителів, міський голова закриває на цю проблему очі, ставлячи її на другорядний план. Пан Каспрук був зі своєї свити, їх було чоловік 10, робили розумні лиця, розповідали, що нам за 2 місяці тут зроблять організовану дорогу, хоча б тимчасово. Як бачимо, минуло вже не 2 місяці, минуло більше півроку, і більше він свої туфельки тут не мастив. Ми приглашаємо всією вулицею до нас в гості, але прохання, щоб ви пройшлися пішки по нашій гарній вулиці. І тоді ви відчуєте і побачите, як нам тут добре. Мешканці вулиці Ізяславської неодноразово писали звернення до міської ради, однак вирішення питання так і не зрушило з місця. Я би подарував кожному нашому чиновнику хоча б по відру цієї грязюки. Під ноги в кабінет поклав, щоб вони чіляпалися в ній і пам'ятали, що є люди, які тонуть у цій багнюці. Своєю чергою, за словами чиновників, фірма РБК «Основа», яка виконувала роботи, допустила грубих помилок під час реалізації проекту. Однак замість того, аби змінити підрядника, йому дозволили виправити ситуацію, через що страждають пересічні чернівчани. Роботи вони розпочали були не з тої сторони, що потрібно, тому роботи були припинені. На даний час я зв'язувався декілька разів з керівником цієї організації, обіцяв зробити, не зробили вони, але повідомили про те, що фірма міняє керівництво, і те керівництво, яке приступає до виконання обов'язків, обіцяли до кінця тижня навести лад на тій ділянці дороги. Прослідкувати за цим обіцяє депутат міської ради Тетяна Бешлей. Саме до її округу входить вулиця Ізяславська. Буду тримати це питання під контролем, це так не залишимо. Будемо працювати над цим, для того, щоб люди могли ходити по такій дорозі, яка вона була до цього. А поки місцеві жителі вимушені й надалі терпіти незручності або ж сподіватись на сонячну погоду, аби болото хоч трохи підсохло. Іван Сірецький, Максим Демко, Чернівецький промінь.